Ордери вручали в урочистій обстановці за участю місцевих високопосадовців. Одно- та двокімнатні помешкання у Новограді-Волинському отримали дружини загиблих військових. Новосілля і у родині інваліда війни Леоніда Лівицького. Всього ж на Житомирщині вже закупили 58 квартир. У планах придбати ще 10. Житомирській області виділено субвенцію з державного бюджету в розмірі 30 мільйонів 800 тисяч гривень, за які ми на сьогоднішню дату закупили вже 51 квартиру. Також по постанові 407 ми закупили 7 квартир для наших поранених військовослужбовців, які втратили свої кінцівки. Тобто загалом ми закупили на сьогоднішню дату 58 квартир для сімей загиблих та поранених військовослужбовців. До кінця року плануємо ще близько 10, можливо, 11 квартир закупити для загиблих сімей та поранених військовослужбовців. Двокімнатну квартиру отримала і Лариса Лісовська, дружина загиблого військового. Хоча для жінки це радість і сльозами на очах, адже у новому помешканні їй доведеться жити без свого загиблого чоловіка. Ми завжди з чоловіком мріяли про власне житло. Не про таке житло. На сьогоднішній момент я кожною клітиною свого тіла відчуваю, зрозуміла російське прислів'я. Сміли мирає в шалаше. Що я сьогодні відчуваю? Біль, смуток, радість. Я не можу сказати напевно. Але мені дуже хочеться, щоб ми з вами були щасливі. Щоб ми продовжували жити і ростити своїх дітей заради тих, хто віддасть за нас життя. У планах новоград-волинців відновити роботу місцевого військового госпіталю. У 2016 році ми почнемо відновлення його роботи з тим, щоб можна було створити центр реабілітаційної допомоги. І не просто звичайний центр, а ми плануємо його створити по сімейному типу. Тобто, щоб могли отримувати допомогу психологічну, реабілітаційну і дружини, діти військовослужбовців,